1895 року до провінційного містечка Гайсен прибув відомий французький кондитер. Звали його Франсуа Бретон. Це маніфік! Маніфік! Вражений красою та щедрістю гайсенської землі, він вирішив заснувати тут власне підприємство. Від того часу гайсенські варення стали відомими в усьому світі. Це си бон ісі. Жемрі мурі. Що він сказав? Він сказав, що життя таке прекрасне, що хочеться померти. Навіщо ж помирати? Життя прекрасне. Гайсен. Життя прекрасне.